Батьки, мабуть, найбільш вибаглива і нервова категорія, причетна до освіти. Чи вистачає підручників? Чи не забагато учнів у класах? Як будуть годувати дітей? Які нові науки викладатимуть? Чи справді відмінять червону ручку? Чи не буде холодно у школах взимку? Особливо хвилюються родичі першачків і випускників. Спробуємо пролити світло на ситуацію в Дніпрі за допомогою гостя. Олександр Марусов, начальник управління освіти Департаменту гуманітарної політики міської ради. Доброго вечора нашому гостю. Ви чули тему нашу сьогоднішню. До речі, хочу спитати одразу по слідах цих директорів, що вже звільнили. Це означає, що розслідування вже закінчили? Більше нічого не буде? Ніяких... Ну, було службове розслідування, і результатом цього службового розслідування був той результат, що от прокоментував заступник міського голови. Це не означає, що стоїть крапка. Він сьогодні сказав, що деякі розслідування, під час яких виявлено такі суттєві порушення, буде продовжено через правоохоронні органи. Там, де для бюджету не нанесено таких, знаєте, великих, то ми завершимо тим, що керівник вже не працює в цій школі. Зрозуміло. Давайте тепер про початок нового року. Все ж таки, традиційне питання про готовність шкіл. Як з цим цього року? Школи готові до нового навчального року. 154 загальноосвітні навчальні школи. В цьому навчальному році ми відкриваємо 355 класів першачків. Буквально от кожного дня ми відвідуємо школи і бачимо, що школи готові, вони чепуряться, і першачки зайдуть в оновлені класи, в оновлені їдальні. І я сподіваюся, що ми навчальний рік почнемо з такого хорошого настрою. Ну, я не повірю, що проблем нема. Я не говорю, що їх немає. Які є, розповідаєте? Капітальні ремонти ще тривають, але ми намагалися влітку зробити всі ремонти так, щоб те, що ми будемо робити в вересні, не заважало навчально-виховному процесу. А чому тривають ремонти? Це такі великі, що 3 місяців літа не вистачило для завершення? В цьому навчальному році дуже багато коштів, по-перше, виділено. 59 мільйонів гривень з міського бюджету на ремонт. По-друге, ви знаєте, причина, що в цьому календарному році так був прийнятий бюджет дуже пізно, тому освоєння цих коштів теж трошечки затягнулося. От така проблема. Вже кошти є, освоїти не встигають. Так. Але до кінця фінансового року ми все закінчимо. Тому що ті роботи, які пов'язані були саме з організацією навчально-виховного процесу, вже закінчені. Залишились роботи, які не будуть заважати. Це огорожі, це майданчики, це на вересень спортивні зали, тому що у вересні за програмою діти з фізкультури займаються на вулиці. І я думаю, що до осінньо-зимового сезону школи абсолютно будуть готові. Ми розповідали, до речі, вчора у випуску новин про те, що є проблеми з підручниками. У деяких школах, у деяких паралелях учнів. А як з цим? Що ви скажете? Чому виникли проблеми, що не мають учні підручників досі? Це ми говоримо, напевно, про 4-7 класи, тому що решта класів забезпечені підручниками. 4-7 класи, вони йдуть за новою програмою. В цьому році забезпечуються діти підручниками за кошти міського бюджету. З міського бюджету виділено 2,6 мільйони гривень, субвенцію ми отримали 1,7 мільйона гривень. І станом на сьогодні підручники до міста Дніпра вже завозяться. Відповідно до тих замовлень навчальних закладів, за вересень місяць ми розподілимо підручники, і вони вже підуть до школярів. Ви знаєте, що батьки нервують? Так, ми бачимо це і в інтернеті, і через засоби масової інформації, тому я запевняю, що за вересень підручники будуть у школярів у портфелях. А якщо відстануть, коли немає підручників? Зараз ми працюємо з учителями, говоримо про те, що можна зараз переглядати свої методики, педагогічні якісь технології і так далі, щоб почати навчальний рік без підручників. Є електронні версії підручників, які доступні зараз, сайт підручник.com. Не всі мають можливість користуватися. Якщо мають, так, можна взяти. Те саме, вчителі націлені на те, що вони будуть упродовж вересня готувати опорні конспекти, схеми, для того, щоб
трошечки цю проблему прибрати. І завезення, я кажу, буде упродовж вересня. Це не значить, що тільки на кінець. Тому що підручники вже в місті Дніпрі є. Вони ще прибувають. Я не скажу, що на сьогодні всі є. Вони ще прибувають. Вчора 10 тонн підручників прибуло. Сьогодні ще 6 прибуває. Ми їх мусимо оприбуткувати, а потім вже ж роздати навчальним закладам. Оця технологія, вона, можливо, 2-3 тижні займе. Тому за вересень це питання буде вирішено. У нас сьогодні працює інтерактивне опитування протягом випуску. Ми поставили таке питання нашим глядачам, чи потрібний відеонагляд у школах. Деякі батьки розділилися, до речі, думки. У Китаї, наприклад, ми знайшли такий приклад, працює така система, не мають доступу батьки до школи, але мають можливість спостерігати через смартфони, що робиться у класі, і потім проблеми якось вирішувати, якщо вони виникають. Як Ви вважаєте, це потрібно в Україні? Треба все робити поступово. Я думаю, що взагалі, коли громада, батьки допомагають нам організовувати навчально-виховний процес, це добре. Головне, щоб все було здраво, без перебільшення. Тому, якщо і треба такий відеонагляд, але здраво, без перебільшення. Це не мусить бути такий контроль прямо суворий за роботою вчителя. Не для того те робиться. Якщо це робиться для того, щоб спостерігати. Можливо, розробляти якісь певні спільні дії вчителя і батьків. Правда? Тому що ми ж, як батьки, розуміємо, що у нас вдома дитина одна, приходить в школу інша. От для того. А не для того, щоб сказати, Марія Івановна плохо викладає предмети. Ні. Тому що ми вчителі, ми теж професіонали. Тобто, підходити до цієї проблеми здравої, я думаю, що ми теж це зробимо. І відеонагляд, можливо, потрібен, але не брати його як така сакира над вчителем. Давайте послухаємо думку нашого глядача. Маємо телефонний дзвінок на це питання. Доброго вечора, слухаємо вас. Що скажете ви? Чи потрібний відеонагляд у наших школах в Україні? Доброго вечора. Добрий. Алло. Да, слушаю. Доброго вечора. Добрий. Есть хорошая украинская пословица. Что за нас, то не здраво. Я хочу сказать, что для того, чтобы сделать такую систему, необходимо огромнейшие деньги. Так не кажется ли вам, что эти деньги... Да, в школе дети присмотрены. А не кажется ли вам, что деньги, которые хотели бы сделать, вернее, направить на видеоспостережение за детьми, мне кажется, можно было бы направить на зарплату руководителям кружков для детей, и они после школы могли бы заниматься делом, а не бегать по подъездам и заниматься другими делами. Если есть лишние деньги, об этом должны подумать и наши депутаты, и родители в том числе. Спасибо. До речі, мені здається, слушна думка. Як Ви вважаєте? Абсолютно. Підтримую 100%. Тому що в нас дійсно є потужний склад позашкільних навчальних закладів, які дійсно будуть займати дітей в позаурочний час. Це слушна думка. І, по-друге, хотів зауважити, ми ж не розглядаємо зараз фінансування, правда? Ми ж не говоримо, що це будемо ми завтра робити. Це просто думка суспільства. Тому, щоб наші глядачі розуміли, що це не значить, що ми завтра почнемо так. Дуже багато змін з новим міністром, і є зміни в учбову програму, в начальну програму початкової школи, перші-четверті класи. Мені хочеться, щоб ви прокоментували, що це за зміни і чи готові вчителі молодших класів до таких змін. Оновлено 13 навчальних програм для учнів перших-четвертих класів, але ці програми оновлені не переліком предметів. Ми переглядаємо підхід до змісту освіти. Наша головна задача – не накопичувати знання у дітей, а давати їм життєві компетентності. Вони мусять бути готові до життя. От з цього аспекту програми переглядалися. Є, звичайно, супутні якісь складові, про які ви сьогодні вже згадували. Це і червона паста, і олівець для дітей. Червоної пасти не буде? Не буде. Але найголовніше для чого? По-перше, з першого класу діти мусять мати бажання йти до школи. От для того. Це головне. Це головне. Для початкової школи. Тому оцінювання це буде суттєва така, знаєте, співпраця між вчителем і батьками. Не буде вчитель вставати, говорити оцінки на загал класу, за щось там сварити дітей. Тобто це буде такий дзвіночок батькам, що треба звернути увагу на певні проблеми, наприклад, у навчанні. Тобто не буде вже такого. Перші класи взагалі навчаються в нас без оцінок. На розробку
розгляд школи і в других класах, це вирішує педагогічна рада. Можна не ставити оцінки, оцінювати тільки вербально, тобто говорити, ти умнічка, або тобі треба трошечки допрацювати і так далі. Предмети такі, як, знаєте, там художня праця, образотворче мистецтво, фізкультура, взагалі навіть і в першому-четвертому класі не оцінюються. Тобто от прибирається цей негатив, який завжди з оцінками асоціюється у дітей. Ще в перших-четвертих класах вже не будемо ми дивитися на почерк, на каліграфію, вже не буде якихось суворих правил для підпису зошитів, вже не буде вчитель виставляти оцінку щомісячна за ведення зошитів, як це раніше було. Тобто це і теж ця проблема прибралася. Тобто ну, робимо комфорт для наших дітей, щоб вони дійсно відчували, що до школи вони приходять навчатися, а не просто якусь інформацію отримувати, яка не затримується в голові. Все так виглядає дуже позитивно, ну просто суцільний позитив. А як цього року буде проходити 1 вересня? Мої особисті враження про 1 вересня – це ну, стрес. І свої особисті, і дитина, коли навчалася, це якісь там зайві речі, якісь там виступи депутатів. Я не знаю, взагалі це потрібно чи ні, мені здавалося, що це не треба робити. Як цього року організовувати? Ви знаєте, на сьогодні все більше автономії віддається школам. І це правильно. Вони самі вирішують. Вони самі вирішують. Єдине, ну звичайно, без цього ніяк, це гімн України мусить пролунати. Mm-hmm. Державний прапор ми мусимо підняти. І пролунати дзвіночок у той для першочків мусе. Решта ніхто ніяких не виставляє рамок. Це може бути і на подвір'ї, і в класах, і в актовій залі, і з батьками, і з якимись гостями, там, ну, які на сьогодні там школа бачить в пріоритеті. Тобто немає ніяких суворих рекомендацій чи там правил і так далі. Творчість вчителів, педагогічного колективу, директора. Тому 1 вересня дійсно це мусить бути свято. От на це ми націлюємо на сьогодні керівників. Дякую. Давайте ще послухаємо телефонний дзвінок. Маємо. Доброго вечора. Що скажете ви? Слухаємо вас. Алло. Да, здравствуйте. Добрий вечір. Добрий. Я хочу сказати, що дуже потрібно нагляд у наших школах, тому що деякі вчителі ведуть себе неадекватно по сравнению з учениками. Обзывают их очень даже нехорошо. Так. Мы сталкивались с такими случаями. Сталкивались. Грубость, явная грубость. Поведение ужасное. Так что я не знаю, за кем надо смотреть, за учениками или за учителями. Ну, я так понимаю, что если бы был, например, была такая возможность, вы бы наблюдали вот там в смартфоне, да, если бы это было возможно. Да. Спасибо за ваше участие. Ну, я сподіваюся, що таких прикладів грубості якоїсь від вчителів ми ну, позбавимося. Обов'язково позбавимось, так. Тим більше, що не тільки відеонагляд є, от прям, що треба за вчителями так спостерігати. Практик багато, коли роблять двері не щільно закриті, або стекляні і так далі. Угу. Тобто, ну, практик багато, не треба от камерою все, прям все це вирішиться. Розумієте, вчителі теж, ну, я не буду говорити, що таких випадків, як тільки що говорили, немає. Так. Але ми їх теж навчаємо, ну, розуміємо, що вчителів дуже багато працює і з кожним треба працювати. Бо вчитель – це покликання. Якщо, на жаль, він прийшов працювати не за покликанням, можливо, такі ситуації будуть. Погоджуюся з вами. Ну що, дякую за те, що прийшли до нас у студію. Вітаю вас, до речі, з 1 вересня. Нехай робота буде в радість, її буде поменше. І нехай наша шкільна система стає кращою для дітей. Ще раз дякую нашому гостю Олександр Марусов, начальник управління освіти Департаменту гуманітарної політики міської ради.